17-річний Артем Шкіль розв'язує алгебраїчний вираз. Цьогоріч хлопець закінчив навчання у школі. Ну, ось таких ось прикладів я кожен день розв'язую десь по 3-4. Це найскладніші завдання, а й ближче, простіше завдання, як можна було по 10-15. Ну і так я підготувався до завдань з математики. Артем – єдиний в області, хто склав зовнішнє незалежне оцінювання з математики на максимальну кількість балів – 200. Було хвилювання перед уже за 2 тижні до ЗНО, бо я не знав, які завдання будуть. Це все хвилювання, може я щось не знаю, може я щось забув. Математика в мене на 200, англійська мова на 199, фізика на 198 і українська мова на 196. Найсильніше я готувався, напевно, до фізики, бо я її найгірше знав. А до всіх, до решти предметів я просто вчив щось нове, те, що навчив, і просто повторював те, що ми вже вчили. Із 5 класу у Полтавській школі номер 4 математику в Артема викладала Оксана Колотій. Відразу зрозуміла, що це обдарований учень, з яким треба працювати індивідуально. Поки ми з учнем працювали з чимось більш традиційним, він працював з олімпіадними завданнями. Артем каже, любить працювати з комп'ютером, тому вступатиме на кафедру штучного інтелекту та програмного забезпечення. Він сам настирно працював, я йому навіть говорила, піди по відпочиння, він сидів за комп'ютером, вчив в Ютубі фізику. Він з дитинства був ціленаправленим, таким наполегливим, допитливим хлопчиком. Завжди ходив з книжкою і з енциклопедіями. А полтавка Марія Ворона – одна із 3 у регіоні, хто на 200 балів склав англійську мову. Для дівчини це тестування було першим. Після того, як я вийшла з нього, в мене була така якась радість. Насправді, я не наче щось відчувала, я йшла, просто раділа, дзвонила батькам, усім родичам, говорила, що все це було дуже легко. У мене була чернетка, і потім ми пішли з подругою перевіряти з неофіційними результатами, вони досить швидко з'являються в інтернеті. Ми перевірили, в мене було 3 помилки, я дуже зраділа, я правда думала, ого, це буде більше, ніж 190, клас. І потім, коли я прийшла додому, вже через деякий час прийшли офіційні результати, і в мене не було помилок. Навчалася дівчина у Полтавському ліцеї номер 3. До ЗНО з англійською посилено готувалася протягом останнього року. Допомагала цьому її вчителька Катерина Овсієнко. Я додатково приносила матеріали, окрім наших підручників, ті матеріали додаткові, які були зосереджені на завдання типу ЗНО. Хвилювалася за частину письма, бо я хвилювалася не так, я була впевнена в ній, але я знала, що вона хвилюється за цю частину. Я дуже сподівалася, що вона буде візьме себе в руки, в неї все вдасться, і, в принципі, все таки вийшло. Це непогана книжка English Grammar and Use. Тут дуже легко, в принципі, якщо повторювати по темах в таблицях, подано все і про часи різні, і про різні граматичні конструкції. Але найкраще, все ж таки, книжка та, по якій ми по школі займаємося, це наші solutions. Там є багато і різних прав на аудіо сприйняття, і по відео багато, і дуже гарних текстів, які схожі на ті, які ЗНО є. Інші предмети Марія склала на понад 190 балів. Успіхам дитини радієш більше, ніж свої. Такий результат – це її робота. Коли вона говорить, що вона кожен день займалася годину-півтори, мені здається, це не так. Вона вставала в 7 годин ранку і раніше 12-ї вона не лягала. Вона дійсно багато працювала. Маємо із Фейсбука, із даних директора Харківського регіонального центру оцінювання якості освіти, який повідомив, що таких результатів по Полтавській області 11. У нас є 3 200-бальних результати з англійської мови, 1 з іспанської, 5 з біології і 1 з математики, 1 з фізики. Минулого ж року ЗНО на максимальний бал склали 16 людей, а 2019-го – 5. Валерія Рибалка, Анатолій Кикоть. Новини на Суспільному. Полтава.